є розуміння того, що, можливо, ця людина дасть якусь інформацію, щоб наші міни і снаряди лягали відповідно. І це шанс того, що поміняти наших військовополонених на цю саму істоту. Я людину і неї назвати не можу, тому що там нема ні розуму, нічого нема, разом так поступають. Ще були 200 із армії ДНР, з армії ДНР. Ну, отака ситуація. Вони не забирають їх, де не забирають їх. Напередку вонь страшніша. Ну і так, щоб уже не уподобляться їхнім звичаям, скажімо так, все-таки ми люди більш цивілізовані, це однозначно, де більш цивілізовані. Було прийнято рішення забрати їх і транспортувати відповідний заклад для наступної утилізації. А вони свої тіла не поспішають, да, забирати? Ні, там, на полі бою. Я вам хочу сказати, ви можете зробити подвиг, поїхати і попитати хлопців, і отак, скільки я спілкуюсь. Зараз там запахи абсолютно неприємні. Ну, отака ситуація. І це все, і мухи. Угу. Ну, жутко, жутко. Війна – це горе. В будь-якому випадку горе для кожного. Чи та сторона, чи наша сторона. Ну, я вам що хочу сказати. Дебіли були, є і будуть. Це однозначно. Мажори були, є і будуть. А люди здравомислячі, які думають про державу, які думають про існування держави, вони ніколи собі не дозволять отакий пір під час чуми. Я думаю, що всі люди, більшість, 80% розуміють, що в нас біда в країні і що йде сильна, сильна війна. Це навіть війна не... Я 14-й рік не застав. 15-й рік, скажімо так, я провів майже весь рік на промці. Там була своя специфіка роботи і війни. Я її так само відчуваю, як і кожен військовий. Ну, зараз війна дуже сильна. І я би просто просив би, не все залежить від людей, хоч і від людей залежить. Я більше просив би керівництво нашої країни, щоб вони дійсно розуміли ситуацію, і розуміли тих людей, які тут стоять на передній лінії зіткнення з ворогом. Ворог, скажімо так, без мозгів. Недаром вони отримали свою назву орки, там, гобліни, чи, ну, тобто зомбі. Це дійсно ворог без мозгів. Ну, тут по-любому, або вони нас, або ми. Ну, всі воїни, які тут, навіть в моєму підрозділі, ну, в якому я знаходиться, це дійсно дуже висока мотивація. Я знаю, що ці люди кістками ляжуть, а далі ворога не пропустять. Хіба що це буде вказівка військового керівництва з якихось тактичних розумінь і стратегічних. Хотілося б, звісно, щоб все-таки Європа і весь світ розумів, що ціна цієї перемоги дуже велика. І я ще раз скажу, що всі мотивовані, просто ціна. Треба допомагати все-таки Україні зброєю. Я так розумію, людського ресурсу в нас вистачає, мотивації вистачає, але зброя потрібна. Віримо в перемогу, да? Однозначно. Ну тут, ви знаєте, я вже завжди ось воїнам своїм кажу, взяв зброю, ти маєш з цього моменту зрозуміти, для чого ти її взяв, цю зброю. Не для селфі, не для того, щоб там показати, що ти Рембо. Ти маєш зрозуміти, що з цією зброєю ти можеш в будь-який момент загинути. І ти об'язан загинути, якщо стане якась така ситуація. Я це всім кажу. Що таке має бути розуміння. Якщо у кожного воїна буде таке розуміння, ну це Котляревський Енеїда. Згадайте, почитайте і зрозумійте. Так що слава Україні! Героям слава! Героям слава! Слава нації і смерть ворогам!